Це Тернопільське управління соцполітики. О 10-й годині тут в черзі семеро людей. Четверо з них заповнюють заяви. Серед них багатодітна тернополянка Юлія Поправка. У неї троє дітей. Прийшла, щоб отримати щомісячну грошову допомогу для наймолодшого сина Якова, якому ще не виповнилося року. Дуже зараз такий час важкий, і треба користати будь-яку можливість, щоб якось допомогти, тому що старший школяр, є різні секції. Цей, наприклад, багато памперсів використовує. Ну і так вже хочеться йому якогось щось смачненького поїсти, вже такий вік, прикорм вводити. Тобто всі ці речі вони вимагають багато розходів. Спеціаліст відділу прийому громадян Наталія Плесюк розповідає, які документи потрібно принести, щоб отримати грошову допомогу. Посвідчення багатодітна сім'я, відповідно, приносять батьки, свідоцтво про народження, ідентифікаційні коди заявника, паспорт, код мати з собою. Начальниця відділу прийому громадян Тернопільського управління соцполітики Уляна Микитюк розповідає, скільки заяв написали в Тернополі з 1 квітня. На сьогоднішній день, станом на 5 квітня, ми прийняли вже близько 250 заяв на звернення цієї допомоги. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.